Це стосується кожного. Як подбати про власну безпеку? Чи зважають на закони у темному світі криміналу? Зухвалі злочини. І неминучі покарання. Миттєва реакція на найгучніші кримінальні події в Україні, в столиці та в світі. Програма «Свідок» на НТР. Достойна зарплатня. Я будую сучасне європейське місто. Я хочу знати, чим живе моя країна. Похоже, кто-то очень не хочет, чтобы я рассказывал вам об этом пациенте. Прошу прощения. Фильм «Магнит». Вы будете прикуті до телевизора целых 100 хвилин. Экранизация одноименного роману Агаты Крісті. Жіноча інтуїція та чоловіча логіка. І лише їх поєднання дає позитивний результат. Класни пальцем тільки раз у суботу о 20-й. Новина. Туалетні блоки Доместос знищують бактерії при кожному змиванні. Туалетні блоки Доместос. У бактерії більше жодних шансів. Тримай зв'язок з кращим другом. Активуй послугу Джинс Друг і спілкуйся з одним абонентом Джинс за 0 копійок за хвилину. Зроби перший дзвінок у березні і отримай на рахунок 20 гривень. Зека. Джинс. Все одразу. Як визначити, що сковорода нагрілася до оптимальної температури? Тефаль представляє термоспот. Коли термоспот стає червоним, ви можете сміливо починати готувати. Тефаль посуд. Вибір року номер один в Україні. Нове антипригарне покриття «Експерт» більш стійке до подряпин. Ми сьогодні багато встигли. Прожили день напружено, не надто думаючи про себе. А коли опускається вечір, вечір довгого робочого дня, настає час Сармата. Давай відпочинемо. Вечір наш. Сармат. Смакуй життя. Motorola Razr V3. Тепер у рожевому. Твоя яскрава особливість. Hello, Moto. Суєта. Задушливе місто. Так хочеться свіжості. А десь високо в горах, під свіжим вітром, напоєне прохолодою чистих гірських дощів, зігріте сонцем, розпускається соковите чайне листя. Ось де справжня свіжість. Чай Ліптон. Найкраще у чаї, найкраще у мені. Ой,
можете встановити правильний режим праски? Тефаль створює програм 8. Ви лише вибираєте тип тканини, а праска сама виставляє потрібну температуру та силу пари. Праски Тефаль. Вибір року номер один в Україні. Це пошкоджене волосся. Ми помили половину засобами нової лінії DAV інтенсивний догляд, що проникають глибоко всередину волосся, відновлюючи його. DAV інтенсивний догляд допомагає зробити навіть дуже пошкоджене волосся гладеньким і шовковистим. Переконайтесь самі. DAV інтенсивний догляд. Ваше волосся гладеньке і шовковисте. Імениті режисери вважали за честь, коли вона погоджувалась зіграти в їх фільмах. Десятки найяскравіших ролей. Найскандальніша і найзатребуваніша актриса. Що ти сказав? Твоя руская душа у нас не все понять. До дня народження Олени Яковлевої. Скандальний фільм Петра Тодоровського «Інтердівчина». У неділю о 21:00. Доктор Гордон, я детектив Тепп, это детектив Синг. Отдел расследования убийств. Впечатляет. Благодарю.